Портрети, пейзажі та вишукані натюрморти – вибрані картини народної художниці України Тетяни Галькун. Від ранніх до недавніх прикрашатимуть стіни Луцької міської ради. Які ж саме роботи зі свого багаторічного доробку обрала місткиня для виставки в стінах мерії – далі у сюжеті. Тетяна Галькун родом із Черкащини та вже багато десятиліть саме Волинь – її рідний край. І хоч художниця неодноразово презентувала свої роботи за кордоном, зокрема в Польщі та Білорусі, персональна виставка у вже рідному Луцьку – це завжди свято. Про кожну зі своїх картин Тетяна Галькун розповідає з ентузіазмом. У Луцькраді виставила і деякі свої ранні роботи. Наприклад, для однієї з них позувала дівчинка ще 51 рік тому, а на полотні вона лишилась юною. Любка, портрет, який я написала, не повірите, я його написала на 4-му курсі художньої академії. І ви знаєте, погоня була купити в мене її 2 рази і за хороші гроші, але є такі роботи, які тебе, роботи юності, розумієте, які тебе надихають. Це є дуже необхідно для митця. Можна все продати і залишитися з голою душею. Ви розумієте, гроші розбіжуться, а картин не буде, а є роботи, які тебе надихають, і ти хочеш далі працювати. Серед таких робіт і картина «Хлопчики», яку теж намагались купити, але Тетяна Галькун не готова з нею розпрощатися. Жінка порівнює свої полотна з дітьми. Каже, вони їй теж дуже дорогі, бо в кожну вкладає душу. Натюрморт під назвою «Калина» художниця подарувала Луцькому міському голові Ігорю Поліщуку. Тепер ця робота прикрашатиме кабінет мера. Ми підтримуємо наших митців різними способами, в тому числі і тим способом, щоб їхні твори, їхні картини стали більш широко відомі. І виникла ідея організувати в стінах міської ради виставку картин Тетяни Галькун. Сьогодні вона прикрашає той коридор, який якраз веде до сесійної зали. І сотні працівників міської ради, і депутати, і члени виконавчого комітету, і всі люди, які у справах приходять в міську раду, проходячи повз ці коридори, зможуть на хвилинку зупинитися, оглянути ці, безумовно, талановиті роботи. Вже понад 2 десятиліття Тетяна Галькун – доцент Волинського національного університету імені Лесі Українки. Тож на її експозицію прийшли і колеги. Вони в захопленні від того, як ця талановита жінка виховує в студентах любов до прекрасного. Це гармонійна особистість, яка поєднує в собі, з однієї сторони, прекрасний талант художника, народного художника, художника загальноукраїнського рівня, а з другої сторони, прекрасний викладацький, такий викладацький такт, викладацька вміння, навики, методика викладання, яка готує прекрасних магістрів, які стають потім прекрасними художниками і фахівці своєї справи. Побачити роботи художниці на 3-му поверсі Луцькради можна буде протягом найближчих кількох місяців. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.